нащадки козаків, не дарма сьогодні. Проти ворога повстали всі охтирські сотні. Тут як треба ми зустріли клятого рашиста, щоб відомого пам'ятав українське місто. Він нам танки, він нам бомби, отакі гостинці, але ми йому налили аж по самі вінця. Він нам гради і урагани на затишне місто. Не вгадали, треба хлопці було сало їсти. В'їхав той вже піде пішки. Охтерчани, ми вам скажем, то міцні горішки. За дітей, за своє місто стали ми горою. Тисяч ворогу давали воїни-герої. Молода лилася кров, як та ворсла річка. Чорна хустка і сльоза на жіночим личку. Стоїмо ми як граніт, як нас предки вчили. Хай дивується весь світ за такої сили. Хліб пічуть про місто дбає, швидше перемога. Хоч малесенька охтирка та великий в нас народ. Святкували колись 300, посвяткуємо і 500. Та діти не винні, за домівки наші. Ой, горити довго, тобі в пеклі раша. Хто чіпає нас, не здача, аж купельку має. До останнього козак землю захищає. Звук герої моє місто, скільки в ньому сили. Славні пращури на подвиг нас благословили.